Лідер вільних демократів Олександр Згіблов посперечався на сесії з міським головою Черкас через податки. Ще до початку пленарки невідомі розмістили плакати з фотографією депутата на президії. На ньому напис, щоби Згіблов разом із відомим меценатом Михайлом Бродським сплатили 85 мільйонів гривень податків. Вільнодемократівець назвав це наклепом з боку мера Бондаренка та брудними технологіями. Депутат вимагав від нього показати офіційний документ, що підтверджує такий податковий борг. Міський голова цього так і не зробив. Водночас, як зауважив Олександр Згіблов, підприємства групи «Венето» за минулий рік сплатили до бюджету 31 мільйон гривень податків. І звертаюсь до вас, Анатолій Васильович, щоб ви підготували гарний такий флешмоб на слідуючу сесію, інформацію, скільки податків заплатило ваше підприємське, входить в вашу орбіту і ваших однопартійців плиточний завод. Скільки було ви отримано коштів із бюджету міста, скільки було вкладено тротуарної плитки. І також звертаюсь до всіх депутатів міської ради, керівників підприємств, підприємців. Будь ласка, щоб приготували в добровільному стані всі ваші податки.